Ну, чоловіки жартівливі, Задайте за пана ну то Маліцького. я вже йду до тебе, я кажу, прошу дуже, пане Маліцький, не маю нічого проти. Але ти вже є, але ти вже є. Як звали? Як він ще називав Славчику, я забула. Я забув. Як він називав? Як він називався? Як він називався? А може ти... Йосип. Йосип? Йосип Савчук, Йосип. Йосип Маліцький. Так. Може, ресторанчик чимось запам'ятався? О, я не знаю, то вже мого чоловіка питають. Той ресторан Маліцького. Що? Як він, що він собою представляв? Ну, та й, як я знаю, як там ресторан був, ресторан. Великий, маленький, багатий чи такий, не великий, чи такий простіший? Він тут народжений напрочу космоса, він там ну, був. Ну, ресторан. Будинка не збереглося, зараз там змінена суцільна. Тобто немає зараз тої споруди, де був той ресторанчик. Я не чую. І чи є той будинок зараз того ресторану? Ні, нема, нема знесено. Навіть вишка нема того будинку. Угу. А була якась вивіска, там табличка? Того... Як він називався? Чи так і називався так ресторан? Так і називався ресторан. Там цієї таблички не було такої. Там, угу. Що, там був Маліцький, мов ресторан, сектор. Там на Тернопіль скільки тих ресторанів було? Так. Один чи два. Я так розумію, що навіть ну, з ваших батьків, що могли собі дозволити, були такі більш заможні, через обід в ресторан ніхто не ходив. Не було такого. Всі додому йшли. Такого господиня собі варив обід чи що. Хто ж тоді ходив в ті ресторани? Ну, напевно, ті гості, які приїжджали, жили в готелі, наприклад, то вони харчувалися в ресторані, де готель. Там великий ресторан. Пане Ярослав, пиво було тернопільське? Ви кажете, що на пиво. Тут з нашої броварки. Так, з нашої броварки. Що до пива брали? Прецлі. Що до війни брали до пива? Прецлі, раки. Ні, я так розумію, що солені прецлі були. Так, чи ні? Солені. Так, так. Раки. Що ще було? Що ще було? Що, рибу, що? Рибу брали чи не брали? Ні, по-моєму, ні. Риба то вже мускально всю рибу. А так, прецлі. Це до пива брали там прецлі такі от. Так, так. Добре, ще одне питання. Скільки пива за вечір до війни випивали? Я не знаю. Багато чи мало? Я не ходив на пиво, що сліз, не знаю. Ну, а як ви думаєте, воно було міцніше, ніж зараз, чи слабше? Ну, було ліпше, воно було смачніше. Та, ліпше смачніше. Було. Ні, але міцніше чи слабше? Ні, міцніше. Міцніше. Так. Міцніше і ліпше. Там 9 градусів було. 12. Там не було фальшу, там не було хімії. А тепер що то за пиво? Як ви думаєте, чим то пиво в ресторани завозили? Була якась бричка, якісь бочки? Ну, ти самі тими такими тими платформами. Бочки ставили. Ставили бочки. І так возили тими кіньми. Але то було суто тернопільське пиво. Всі знали, що з броварні. І Миколинецьке ще. А, і Миколинецьке? Миколинецьке до війни. Так само було, так. Ну, нічого собі. Що, що? Зборазьке пиво. Пане Ярослав, ви згадуєте все про довоєнне? Так. Нічого собі. Так? Можна було з собою пиво купити? Так, було так. Пляшкове? Можна. Було. Так. А як пляшка виглядала? Яка то була тара? Ну, пів літри чи? Така, як наші, тільки ще короб мав такий, як затискаєш. Ага, який, знаєте, відкривається такою гумкою там. Короб, гумка і затискав такий на той. І відкривав собі і це. Так.